хто не згідний, той проти нас. У таку ситуацію потрапив керівник Закарпатської дирекції «Укрпошти» Віктор Войтко, обійняв посаду у квітні 2016 року. Каже, не згідний з багатьма речами, що відбуваються у структурі. До прикладу, заробітна плата, яку отримує генеральний директор підприємства в Києві, а також його штат, становить десятки і навіть сотні тисяч гривень. З липня місяця був призначений генеральним директором Смілянський Ігор Юхимович, який був видано, йому було оклад 334 тисячі плюс надбавки. Він набрав в штат генеральної дирекції 50 чоловік Служби безпеки, які не пройшли люстрацію, і дав їм зарплату теж десь за 100 тисяч. Ну, розумієте, коли листоноші ходять і б'ють ноги за 900 гривень. Посадовець каже, сьогодні, коли листоноша ще донедавна отримував близько 1000 гривень, така фінансова прірва щонайменше аморальна. Тому він публічно висловив невдоволення, як наслідок часті перевірки з Києва. І після того, як це все я почав заявляти, у вересні місяці прислали перевірку, незрозуміло, тільки для Закарпатської дирекції. То прислали службу, внутрішню службу безпеки в листопаді місяці. І коли вони нічого не знайшли, вони вже придумали щось до 2 неділі до Нового року прислати комплексну перевірку. Комплексна перевірка – це перевіряє все. Під час останньої перевірки перевіряльники вирішили замінити незручного керівника на нового, яким, за словами працівників «Укрпошти», призначили жінку пенсійного віку. Як таких претензій в них немає, то їх майже сильно сердить. Вони не можуть до нього добратися, тому що немає за що його зацепити. Немає. Приписують якісь гріхи, будемо старати попереднього керівництва, попередніх керівників. Чогось туди, як доказуємо, що він тут не про чому, ну тоді заспокоюються, тоді шукають інші якісь причини. Замінити керівника, не маючи на це ніяких підстав, незаконно, наголошують правозахисники. А трудовий контракт, підписаний директором Закарпатської дирекції «Укрпошти» на 5 років, не може бути розірваний, якщо тільки це не за взаємною згодою та чітко прописаними і доведеними причинами невиконання своїх посадових обов'язків. Є діючий відповідний контракт. На основі проведених тих перевірок зі слів керівництва до Закарпатської дирекції «Укрпошти» жодних порушень не було встановлено відповідну перевірку, а проведено певно якогось іншого очільника виконувати обов'язки Закарпатської дирекції «Укрпошти». Тому, якщо таких відповідно позицій є, то жодних підстав щодо звільнення діючого директора відсутні. У свою чергу керівник Закарпатської дирекції «Укрпошти» добровільно звільнятись наміру немає. Каже, зробить це тільки, якщо його про це попросять самі працівники. Однак останні підтримують свого директора та готові в разі потреби відстоювати його навіть у Києві.